Ми продовжуємо проєкт «Лулеченьки». Сьогодні працюємо в Павлоградському районі. Тут на електроборі поселилися лулеки. Через велику вагу їхнє гніздо покосилося та впало. На прохання місцевої жительки ми виготовили та встановили платформу, яка витримає їхню вагу. Це сім'я лелеча. Це як моя рідна сім'я. І дуже важко було, як я глянула, вони прилетіли, гніздечко похилилося, а вони стануть на ободок, подивляться і полетіли. Я дякую всім, хто причетний до цього, що ми спасли оцю лелечу сім'ю.